Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У Кривому Розі міська влада скасувала тендер на реконструкцію проспекту Гагаріна та площі. Рішення про скасування тендеру виникло через негативний резонанс серед мешканців міста про цю закупівлю, згідно з якою на реконструкцію мали виділити 831 мільйон 519 тисяч 396 гривень. А влада Дніпра нещодавно оголосила тендер на саморекламу на суму понад 8 мільйонів гривень. Замовлено розміщення 1100 публікацій у 18 всеукраїнських та дніпровських ЗМІ. Отакий самопіар під час війни дніпровського мера та його підлеглих.